Економити електроенергію і не перевищувати визначені ліміти, закликають енергетики. У зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі України впроваджуються заходи з відключення по населеним пунктам електроенергії на кілька годин увечері та зранку. Що вже й відчули на собі жителі району. Саме з цього приводу й засідала ініціативна група в кабінеті голови райдержадміністрації, куди запросили місцеві ЗМІ, щоб, як зазначив Віталій Волошкевич, донести інформацію до людей. Говорили про те, що потрібно скоординувати спільні дії щодо забезпечення стабільної роботи підприємств, установ, організацій району. Начальник Ставищенської РП ПАТ «Київобленерго» Віктор Голік зазначив, що у зв'язку з дефіцитним балансом палива і гідроресурсів на кожен місяць встановлюються величини граничних рівнів електроспоживання. Віктор Григорович поінформував про всі 6 видів графіків відключень електроенергії, 3 з яких вже ввели в дію. Перший графік – то ми споживання, переговори ведемо, щоб зменшити самі споживання. Другий день ми обмежуємо. Третій графік ми відключаємо. Четвертий графік по спеціальний аварійного відключення, який відключається за порядок 110 кВт, вже порайонно відключається, і тоді можливо введення такий графік. І через те, що четвертого ми повинні до цього бути готові. У межах якої потужності нам дозволять це робити, значить буде, ну як невідомо. Зараз, ну поки неефективні вже ті графіки, да? Не встигаємо ми за виробництво. Явно більше споживання. Оце вся ситуація. Тимофійович, а ваше обласне керівництво не говорить вам, який це термін, скільки це буде? Мають запустити ще там два енергоблоки, атомні. Чи це щось повлияє на цю? Значить, я думаю, що обласне керівництво, так як і керівництво всіх областей, ви дивились вчора виступи керівника обласного Миколаїв, обленерго, да? Просто-напросто всі теплові станції практично, да? Ви дивитесь, по якому каналу не практично всі працюють у треть сили через те, що угля немає, і угля осталося далі, треть сили не працюють, його просто немає. Да? І у пік нагрузки ми не можемо пройти. Якщо вночі з 11 годин графік десь закінчується у нас о 23.10, без 23.50, так? Да? Графік закінчується. Точно. І якщо ми покажемо, я, наприклад, за то, я Тетіві говорив вам, поки ми у ситуації, як впливаємо на ситуацію. Говорили про скарги жителів, чому на одній вулиці світло вимикають, а на іншій ні, зокрема по селищу. Саме дві лінії по Ставищі не були внесені в графіки відключень, тому що це вулиці, де знаходяться центральна районна лікарня, дві центральні котельні, каналізаційно-насосні станції та всі організації. Поки що і нинішня погода дозволяє економити, та лише температура падатиме, споживання електроенергії буде більшим. Тому говорили і про забезпечення теплогенераторами, що були в запасі. Селищний голова акцентував увагу на створення штабу, який має реагувати на ситуацію в оперативному режимі. Таку групу вже створили, вона діє в зимовий період, поінформував Григорій Поліщук. Визначили телефон гарячої лінії райдержадміністрації, який працює цілодобово. Номер телефону 528-42. За ним і триматимуть зв'язок з енергетичною службою. Щодо газової служби, як зазначив її керівник Володимир Левченко, то на сьогодні інформації про відключення немає. Всі працюють у звичному режимі. Єдине стоїть питання про споживання і оплату. Саме правдиве споживання без крадіжок, оскільки мають місце зловживання. Говорив начальник Ставищенської виробничо-експлуатаційної дільниці і про нецільове використання природного газу. Це магазини в квартирах, парикмахерські в квартирах, нотаріальні контори і магазини, тому все це, що є використання, значить, все переводиться в сферу, будемо казати, промисловості і споживання газу, принаслужуватися і по вартості того, як і промисловість, а не як населення. Зокрема, повертаючись до питання відключення електроенергії, на засіданні поставили завдання до вівторка 23 грудня розробити графіки і в понеділок 22 грудня знову зібрати робочу групу. Тож одразу по завершенні роботи колегії райдержадміністрації в понеділок знову зібралися в кабінеті голови члени оперативного штабу ініціативна група. Питання головне по району – це енергозабезпечення району. Сьогодні ви знаєте, що є ряд графіків, які мають
вступити в свою силу стосовно відключень. Сьогодні є члени штабу і добре, що у нас після колегії є керівники, які члени колегії. Інформація дуже важлива. Інформація насамперед стосовно селища. Графіки відключення, ми їх зараз повинні обговорити. Головний інженер Ставищенського РП ПАТ «Київобленерго» Микола Хранівський поінформував, що потужності все ж не вистачає. Тому отримали вказівку відключати всі без винятку лінії по 2 години. З 12 до 14 години відключатимуть праву половину селища. Для орієнтиру тут знаходяться селищна рада, військомат, поштове відділення і так далі. З 14 до 16 години відключатимуть ліву половину селища. Це територія, де знаходиться лікарня. Інші графіки відключень теж будуть затверджені в області, про які повідомимо одразу.